Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні факти на 12.45. За минулу добу загинув один український військовий, ще двоє поранені. І маємо максимальну кількість обстрілів від початку місяця. У штабі їх нарахували 10. І переважно усі здійснені російською армією з мінометів. Зокрема, під вогнем з калібрів 82 і 120 мм опинилися Водяне на Приазов'ї, Мар'їнка під Донецьком, Новолуганський на Світлодарській дузі, Кримське та Золоте 4 на Луганщині. З протитанкових ракетних комплексів бойовики гатили в районі Новотошківського. За даними розвідки, у відповідь наші бійці знищили 3 та поранили 4 окупантів. Дуже прицільна стрільба по бойницях, тому що потрібно було постійно міняєш позицію і постійно, тобто дуже акуратно ти наблюдаєш. І, наблюдати все одно треба, але так, щоб не підставити. На кордоні з Білоруссю прикордонники затримали росіянина, який нібито далі хотів потрапити до країн Євросоюзу. Виходить з Чеченської республіки, перетинав кордон у пункті пропуску Доманове. Та під час оформлення оперативники запідозрили, що 22-річний іноземець може бути причетний до терористичної діяльності. Спрацювали відповідні індикатори профілю ризику. Викликав підозру й новий паспорт громадянина Росії. У затриманого знайшли ніж, а в кишені куртки ємність з речовиною сіро-зеленого кольору. Крім того, у мобільному росіянина були файли, які, можливо, мають на меті пропаганду радикального ісламу. Сам чоловік причетність до терористичних угруповань заперечує. Каже, планував потрапити в Україну, щоб далі незаконно дістатися Євросоюзу. Проте жодного пояснення, як хотів це зробити, надати не зміг. С какой целью хотели попасть на территорию Украины? С целью пересечь границу Варшавы. Каким образом? Нелегально. Не полишають спроби потрапляння на нашу територію особи із досвідом бойових дій у незаконних збройних формуваннях, терористи, що пройшли підготовку у закордонних таборах, у тому числі радикально налаштовані релігійні фанатики. Особу повернуто до Республіки Білорусь та заборонено в'їзд до нашої держави. Росія і Білорусь розпочали військові навчання. Запевнили, що прагнуть підвищити ефективність оборонного сектору території республік. Тренуватимуться до кінця тижня, відпрацьовувати планують різноманітні сценарії під час екстремальних ситуацій. Залучили оперативні групи військово-повітряних сил, а також протиповітряної оборони Росії та Білорусі. Ці тренування – лише підготовка до більш масштабних навчань «Щит Союзу 2019», які відбудуться вже на території Росії восени цього року. А у Грузії розпочалися навчання НАТО за участю військових 24 країн. Маневри тривають на території спільного з НАТО тренувального і оціночного центру. Для них спеціально створили багатонаціональну бригаду. Хочуть підвищити взаємосумісність збройних сил країн-членів НАТО і їхніх партнерів. Грузія не є членом блоку, але має мету реформувати армію, в майбутньому вступити до альянсу. Долучили до маневрів і неурядові організації, щоб показати прозорість цілей навчань. У Москві та Санкт-Петербурзі росіяни вийшли на поодинокі пікети проти анексії Криму. Вони тримали плакати з написами «Крим вам замість пенсій» та «Крим – це Україна». Учасники також зробили плакат під назвою «Крим – підсумки», де зобразили в'язнів Кремля, зокрема і Олега Сінцова. До активістів не раз підходили поліцейські, ті минулися без затримань. Однак більшість росіян позитивно оцінюють анексію українського півострова Росією. Про це свідчить дані опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки. При цьому 70% росіян стверджують, що анексія Криму ніяк не вплинула на їхнє життя. Водночас понад 150 мільярдів доларів втратила Росія через анексію українського Криму, а це падіння російської економіки на 10%. Все разом негативно позначається на добробуті звичайних громадян. Про це пише авторитетне бізнес-видання Bloomberg. Причиною втрат експерти називають санкції, які Захід запровадив у відповідь на захоплення росіянами української території, а також падіння цін на нафту. Тим часом сьогодні на окупованому півострові з візитом до 5-ї річниці анексії очікують Путіна. Він візьме участь у церемонії введення в експлуатацію 2 теплоелектростанцій. На них встановили турбіни німецької «Сіменс», які без відома компанії росіяни везли до Криму, порушивши санкції. І від завтра починається останній перед виборами президента робочий тиждень парламенту. Цілком ймовірно, що депутати встигнуть ухвалити закон про мову. Принаймні, на Погоджувальній раді наголошувалося на важливості такого рішення. З парламенту Василь Сафянюк. Привіт, Петре. Справді, мовний закон буде головним на цьому пленарному тижні. Про це чимало говорили під час Погоджувальної ради. Навіть відкриваючи засідання, Андрій Поробій закликав депутатів, аби ті злагоджено і плідно працювали. Нагадав, що їм залишилось пройти
трошки менше 2000 правок. І також, на його думку, окремі фракції, зокрема ОПОБЛОК, навмисно затягують процес розгляду цього законопроекту, адже їхні пропозиції просто обговорюють, після чого ставлять на голосування, але ж достатньої кількості голосів за ці пропозиції у залі немає. Тож спікер закликав депутатів, аби вони навмисно не затягували процес розгляду такого важливого законопроекту. І ось, як він ще до них звертався. Пропоную послухати. Це одне з найбільших наших історичних завдань цього парламенту – прийняти закон про функціонування української мови як державної. І я переконаний, що усі фракції можуть бути гарантом того, що закон про мову буде ухвалено, і зробимо ми це бездоганно. Навіть на самій погоджувальній раді представник ОПОБЛОКу попросив, аби закон зняли з розгляду, на що спікер йому відповів, що закон з розгляду знімати точно не будуть і обов'язково його розглянуть. Щоправда, зараз поки невідомо, чи вдасться їм пройти за ці пленарні дні всі майже 2000 правок і пропозицій. А от переважна більшість виступів лідерів фракції, а серед них, нагадаю, є кілька кандидатів президента, це була критика політичних опонентів і озвучення власних обіцянок. І лише кілька слів про роботу в самій сесійній залі. У більшості кажуть, будуть голосувати за мовний законопроект. У Народному фронті обурилися такою поведінкою колег по парламенту. Навіть лідер їхньої фракції закликав учасників виборчого процесу бути виваженими, чесними і не давати порожніх обіцянок. І також нагадали, які повноваження належать до президента, і точно кажуть, підвищення зарплат, пенсій, зниження тарифів – це не повноваження президента. Тож просять, аби ті не брехали своїм виборцям. І ось як вони говорили. У кандидатів хронічне нетримання пустих обіцянок. Ще трохи і виборчі програми будуть з трьох слів. Усе, всім і безкоштовно. Припиніть обманювати людей. Припиніть знищити один одного і державу загалом. Дикий популізм – це інструмент гібридної війни проти України. Бо популізм формує у людей завищені очікування. Це потім обертається розчаруванням. Ось такі виборчі емоції були на погоджувальній раді. Ну а завтра, нагадаю, народні обранці в залі під куполом продовжать розгляд мовного законопроекту і почнуть з 490-ї правки. Ось такі новини, Петре. З нами був Василь Сефенюк. Дякую. Йдемо далі. Як можна сфальшувати президентські вибори, які махінації застосовують, аби чесного волевиявлення не було? Ми зібрали 5 найбільш розповсюджених фальсифікацій. Розкажемо, як працює машина фальшування виборів, а вона потужна і має великий набір інструментів. Та найактивніше використовують технології мертвих душ, псування чи масового вкидання бюлетенів, карусели, зриву голосування на окремих дільницях за допомогою тітушок. З огляду на вибори, які країна вже не раз переживала, відповідальні за фальсифікації понесли одиниці, та й то лише виконавці, а не замовники злочинних дій. Зважаючи, що цьогорічні голосування надто важливі для країни, ми дізналися, наскільки змінилися технології фальсифікації, як забезпечити справедливий вибір. Любов Карпюк попрацювала на останніх 4 виборах в Україні і не раз зупиняла фальсифікаторів. Одна з найпоширеніших махінацій – під час підрахунку голосів на дільниці. Якщо кілька членів ДВК змовляються, вони можуть легко попсувати бюлетені з кандидатами-конкурентами, надірвавши їх чи поставивши зайву позначку на документі. Я була свідком того, що був прив'язаний отак невеличкий заряд, він був прив'язаний отак сюди до пальця, тобто прикріплений скотчем, так? І просто на бюлетенях, які були не за того кандидата, проставлялися, ну, псувався цей бюлетень. Ще одна схема теж проста та ефективна. Один із членів дільниці або перший, хто голосує, виносить чистий бюлетень і передає його координатору. Той передає вже правильно заповнений бюлетень наступному, а той сфальшований документ вкидає в урну, а чистий виносить. І така естафета може серйозно вплинути на результат. Входить в кабінку для голосування, свій чистий бюлетень у нас складає, кладе собі в піджак, наприклад, так, виходить, кидає той, який їй вручили, і на вулицю виносить чистий бюлетень. Найбільш відверта фальсифікація – підміна бюлетенів, поки вони їдуть з дільниці в окружком. За нинішнього технологічного розвитку надрукувати бюлетені і поставити нові пломби досить реально. Втім, для цього треба підкупити окружком. Тож наші фахівці радять пильніше стежити за ОВК, куди після голосування і підрахунку звозитимуть бюлетені з мокрими печатками.
Щоб вони могли це фіксувати, така дільниця, така кількість бюлетенів і так далі. Щоб ось ці маніпуляції з документацією фактично зменшити до мінімуму. А от масове вкидання бюлетенів цьогоріч фахівці вважають малоймовірним, хіба що у віддалених селах. У КВУ більше побоюються зриву чи дискредитації результатів волевиявлення. Вже зараз виникає питання, чому ЦВК зареєструвала понад сотню організацій спостерігачів, які жодного відношення до виборів не мають. Це і національні дружини, це і спілки архітекторів, і інші організації, які в назві просто не пов'язані з виборчим процесом. І це не просто гучні слова. Вибори до об'єднаних територіальних громад 17-18 рік показали, що тітушки не зникли разом з режимом Януковича. Були спроби штурму виборчих дільниць окремих. Були спроби псування виборчої документації. Тим часом і ЦВК, і правоохоронці попереджають, за фальсифікації під час виборів можна сісти за грати, наче малий термін. Такі дії – це є склад кримінального злочину. І відповідальність за це будете нести ви, якщо ви отримали ці кошти, і той, хто вам їх запропонував, але вже в меншій мірі. Тож у МВС радять, перед тим, як спокуситися на фальсифікацію, краще тричі подумайте. Сергій Сілін, Людмила Цимбалюк, Катерина Курбанова, Факти ICTV. Кандидат у президенти Юлія Тимошенко зустрілася з громадою Сєвєродонецька, нинішнього адміністративного центру Луганщини. Вона у президенти, кандидату у президенти наголосила, що для України вкрай важливо побудувати переговорний процес і досягнути миру тим шляхом, який більше не знищить жодне життя. Тому після виборів, переконана Юлія Тимошенко, треба негайно починати переговорний процес на основі Будапештського меморандуму. І перший крок нового президента – зібрати за одним столом лідерів країн-підписантів. Я говорю про те, щоб ми після президентських виборів сіли за круглий стіл і домовились про мир. І мир буде. Я знаю настрої кожного президента, який давав нам гарантії. Я знаю настрої їх команд і їх народів. Мир буде. Я це говорю вам відповідально. Тисячі сербів напередодні вийшли на чергову акцію проти президента Олександра Вучича. Вони оточили його резиденцію та намагалися заблокувати виходи. Вучич на той момент перебував у приміщенні і давав прес-конференцію. Назвав опозиціонерів злодіями, хуліганами та фашистами і пообіцяв, що насильства більше не буде. У ситуацію біля президентської резиденції втрутилася поліція, застосувала сльозогінний газ, до 10 демонстрантів затримали. Перед тим мітингувальники прорвалися до будівлі державного телеканалу, щоб перешкодити Вучичу виступити з промовою на телебаченні. Це вже 15-та акція проти глави сербської держави за останній час. Його звинувачують у придушенні демократичних свобод. Демонстранти вимагають відставки Вучича, проведення вільних виборів та забезпечення свободи слова. Сербія – нецивілізована країна. І не буде, поки нею керують нецивілізовані, неосвічені та зарозумілі люди. Тому ми і вийшли на протест. Уряд Нової Зеландії розробив законодавчі обмеження щодо володіння вогнепальною зброєю. Про це заявила прем'єр Ясінда Ардерн. Деталі оголосять найближчими днями. Це реакція на масовий розстріл мусульман в мечетях, коли загинули 50 людей. Україні прощаються з жертвами трагедії. У храмах провели службу. Сьогодні почнуть ховати загиблих. Студенти прийшли до лідерів ісламської громади, щоб висловити співчуття, і заявили, новозеландці не підтримують неонацистські погляди крайньоправого Брентона Таранта, який влаштував стрілянтину. Юнаки і у пам'ять жертв виконали хака – традиційний танець корінного населення островів, який є символом Нової Зеландії. Карати за безлади і погроми пригрозив президент Франції Еммануель Макрон. Вихідними під час чергової акції жовтих жилетів на Єлисейських полях розтрощили і пограбували десятки крамниць. Президент перервав відпустку і повернувся до Парижа. Тепер разом з прем'єр-міністром обговорює можливі заходи для боротьби з хуліганами. Адже страждають прості французи. Крім того, ситуація негативно вплине на економічну привабливість країни. Тож потрібно стримати насильство. Під час протестів найбільш активні учасники акції закидали силовиків камінням і димовими шашками. Поліція у відповідь застосувала водомети і шумові гранати. Затримали понад 350 протестувальників. Жовті жилети влаштовують акції вже 18-ті вихідні поспіль. Вимагають зменшити податки і збільшити зарплати.
Понад 1,5 сотні людей стали жертвами руйнівного тропічного циклону Ідай, що накрив минулого тижня одразу три африканські країни – Зімбабве, Малаві та Мозамбік. Ще близько сотні осіб вважають зниклими безвісти. В ООН оцінюють, що лихо тим чи іншим чином зачепило 1,5 мільйона жителів. Швидкість вітру під час шторму сягала 200 кілометрів за годину. Зруйновані сотні помешкань, тисячі людей залишилися просто неба через повені, які тривають досі. Чимало населених пунктів відрізані від світу. Влада трьох країн намагається впоратися з ситуацією, та вочевидь, без міжнародної допомоги не обійтися. І дивіться далі. Водії щодня наражаються на небезпеку. Аварійний південнобузький місто Миколаєві ледь тримається, ремонтом і не пахне. Потужні буревії та велике прибирання країни за лайки. Ми розкажемо, чим найбільше переймалися українці у соцмережах. Мріяв розмовляти з дельфінами, але став великим режисером. Люку Бессону сьогодні виповнюється 60 років. На інший берег можна і не доїхати. Аварійний південнобузький місто Миколаєві щодня наражає на небезпеку тисячі людей. Ще 2017-го експерти виявили численні порушення у півстолітній конструкції. Міська влада вже 2 роки шукає проєктувальника капітального ремонту. А щоб уберегти переїзд, до початку робіт вивісили дорожні знаки заборони руху вантажівок з вагою понад 20 тонн. Однак вони не діють. Шляхопровід – частина міжнародної траси. Тут дозволено 40-тонні фури. Детальніше Олена Горячого. «Укртрансбезпека» і патрульні зупиняють вантажівки при в'їзді на південнобузький міст із Одеси. Водіїв попереджають про аварійність споруди. Машинам важчим за 20 тонн пропонують іншу дорогу. «Щоб ви були в курсі, передали вашій логістичній службі про це питання, щоб вони формували вам маршрут руху об'їзними шляхами». Водії і самі відчувають, шляхопровід хитається, але єдиний об'їзд – це гак за 200 кілометрів через Вознесенськ, розбитою дорогою та іншим аварійним мостом. «Це нереально там їздити. Ну, гружена машина там не проїде». «Ну, а якщо тут мост рухне?» «Ну, я не знаю, ну, какая-то понтон ставте, я не знаю, що вони будуть делать. І там ями по пояс». Переїзд, якому понад півстоліття капітально ремонтували 20 років тому. Нині конструкція заіржавіла, у бетоні численні тріщини, фундамент опор розмитий водою, зламалися 3 сотні болтів, що з'єднують металеві частини. «Вода заходить між пластинами металічними, і корозія розриває його, і болт не витримує, відлітає. За год це все увеличується з наростаючим, і мост все становиться хуже і хуже». 1,5 роки міська влада шукає проєктувальника капітального ремонту. Щоб міст до початку ремонтних робіт не завалився, тут встановили дорожні знаки про заборону проїзду для вантажівок важчим за 20 тонн. Та переїздом проходить міжнародна траса. І в «Укртрансбезпеці» твердять, що нею мають право їздити 40-тонні машини. Обмежень не повинно бути. «Вирішує «Укравтодор» з міською владою дане питання стосовно документального та матеріального забезпечення для початку ремонту мосту. Дуже велика нагрузка йде на міст. На жаль, через місто в напрямок Одеси йде завантажений, вантажівки йдуть». Миколаївська влада 10 років звертається до держави забрати міст на свій баланс. Та даремно. Тож просить виділити хоча б гроші на капітальний ремонт. Це не менше, ніж 350 мільйонів гривень. Та на час ремонту потрібна альтернативна схема руху, щоб не паралізувати порти і промислові підприємства Миколаєва, Одеси та Херсона. Варіант об'їзду через Вознесенськ не кращий. Понтонний міст перекриє судноплавство південним бугом, а паром не впорається із трафіком. Щодня південнобузьким переїздом проїжджають до 30 тисяч машин, тож аварійна споруда є загрозою не для одного життя. Олена Горячева, Даніл Сліш, «Факти», ICTV. У столиці з мостами теж є проблеми. 75 шляхопроводів у передаварійному стані. 3 з них у дуже стомленому. Це і міст Патона, міст Метро, і Дарницький міст. Щодо Патона, розробляє технічну документацію, щоб почати ремонтні роботи. Водночас найбільше уваги сьогодні прикуто до Шулявського мосту. Понеділок фактично перший день, коли водії та пасажири громадського транспорту відчують усі труднощі, пов'язані з реконструкцією шляхопроводу. Чи критична там ситуація із заторами, розкаже Олексій Савіцький. Цього чекали з нетерпінням і водночас боялися. Багатостраждальний Шулявський міст остаточно перекрили і почали демонтувати. Втомлений міст ремонту не підлягає. Шулявський шляхопровід активно розбирають. Уже зняли бордюри та асфальт, нині ж взялися за демонтаж електродротів. «Вже ту сторону прибрали, тепер з іншої сторони будемо
демонтувати. Доки на мосту господарюють дорожники, водії його об'їжджають. Щоб не паралізувати рух, на проспекті Перемоги встановили три світлофори. Перший керуватиме перехрестям з вулиці Гетьмана на Довженка. У зворотньому напрямку маршрут пролягатиме через вулиці Седика та Нестерова до проспекту Перемоги. Там рух регулюватиме другий світлофор, а третій дозволить здійснити лівий поворот на Гарматну. Звідти через Виборську і буде виїзд на вулицю Гетьмана. Відповідно, змінили і маршрути громадського транспорту. Уникнути заторів у перший будній день перекриття переїзду, звичайно, не вдалося. Проте вони значно менші, аніж очікували. Багато хто виїхав заздалегідь. Я раніше спеціально виїхав, щоб пробок було менше. Дуже непривично, але вроді би немного продумано. Посмотрим, що буде в 8:30 і в 9 утра. Поки ще нормально, поки раннє утро. Ми не знаємо, яка тут, наскільки буде сильна пробка, але поки нормально, да. Тобто можна проїхати, оказується. Та все ж водії погоджуються. Їздити старим аварійним мостом – не краща альтернатива. Тим паче, що він також не давав раду інтенсивним потокам авто. Новий же шляхопровід стане значно ширшим. Там буде 6 смуг основного руху і 2 додаткові для з'їздів та виїздів. Щоправда, форму неповного чотирилисника для розв'язки неодноразово критикували. Через суперечки навіть затягнули сам процес реконструкції. Роботи триватимуть понад 17 місяців. І це найбільше непокоїть водіїв. Звісно, потрібен, так. Нужен в любом случае. Если бы ремонтировали его еще быстрее, а не как заявлено, это, по-моему, долговато. І не дешево. Новий Шулявський міст коштуватиме майже 1 мільярд гривень. За ці гроші столична влада обіцяє сучасний шляхопровід, навіть із велодоріжками. Старий же переїзд хочуть повністю демонтувати в червні. Крім того, до кінця року будівельники мають ще знести частину цеху заводу «Більшовик». Там зведуть ще один з'їзд з мосту, аби підвищити його пропускну спроможність. Ну а доки, щоб уникнути заторів, водіям радять виїжджати раніше і планувати свій маршрут з урахуванням трафіку. Олексій Савіцький та Артур Турович. Факти ICTV. Отже, киянам і особливо гостям столиці нагадуємо, що у Києві розпочалася реконструкція Шулявського мосту. Вона триватиме 17 місяців, тож, аби не потрапити у затори, завчасно вивчайте схеми об'їзду. Їх можна знайти в інтернеті. Сам бачив і йдемо далі. Інтернетом шириться нова акція «Trash Tag Challenge». Треба знайти засмічену територію, прибрати її та виставити 2 фото. Отримаєте купу лайків, визнання та й довкіллю користь. Водночас, чи не найбільше у соцмережах обговорювали буревії, що минулого тижня накрили країну. Найцікавіше відібрала Марта Вишневська. Всім привіт! Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж. Минулий тиждень розпочався із суттєвого похолодання і шквальних вітрів. Буревії пронеслися всіма регіонами України і залишили повалені дерева та сотні міст і сіл без електрики. А з деяких будівель навіть зривало дахи. Користувачі активно постили фото наслідків негоди у соцмережах. За один ранок вітер демонтував аварійних рекламних конструкцій та дерев більше, ніж міська влада за весь рік. Дуже худа дівчина через сильний вітер нелегально емігрувала до Польщі. Набирає обертів новий та, мабуть, найкорисніший за останній час флешмоб – так званий Trash Tag Challenge або челендж з прибирання. Умови прості. Потрібно знайти засмічену територію, що аж ніяк не проблема, прибрати непотріб, зробити 2 фото до та після і викласти в інтернет. Заробляєте купу лайків та респект, але найголовніше – робите хоч на трохи, але чистішою нашу планету. Ідея надихнула мільйони людей у всьому світі і мережу заполонили фотозвіти прибраних пляжів, парків та вулиць. Популярний останнім часом у мережі ще один флешмоб під назвою «Трикутні танці». Учасникам потрібно стати один напроти одного, покласти руки на плечі сусідів і по черзі стрибати в центр утвореного ними трикутника. Для веселощів потрібно лише 3 людини. Втім, учасники запевняють, танець не такий легкий, як здається, на перший погляд. Відео з челенджем публікують під тегом «Triangle Dance». Танцюють всі – діти, молодь, старші люди, спортсмени та навіть лікарі. Triangle dance in the triangle. That's what we do. Весна набирає обертів і спонукає тих, хто всю зиму відкладав схуднення, нарешті взятися за себе. Тих, хто раптово з'являється у спортзалі навесні, досвідчені спортсмени лагідно називають підсніжниками, а іноді знімають їх на відео. We'll be right back.
кроликів, дбати про себе і вдосконалюватися. Вдалого тижня. Побачимось. Не рвіть ранні квіти весни в Україні. В самому розпалі кампанія «Збережемо першоцвіти». Екологи та поліція закликають не нищити рослини і повідомляти про їхній незаконний збір, продаж чи транспортування. Нагадаю, що штраф за знищення чи збут сягає 1000 гривень. А от насолодитися першоцвітами можна без жодних проблем з законом. На березневі вихідні тисячі туристів їдуть на Черкащину помилуватися цвітінням рідкісного підсніжника, складчастого у холодному яру. От бачите, оці складки на листочки, ось на цьому, наприклад, складки, добре видно, такі ребра наче, так? Ось через це підсніжник називають складчастий. Гірський житель підсніжник складчастий облюбував рівнину у холодному яру. Як саме сюди потрапив цей вид первоцвіту, науковці сперечаються досі. Скоріше за все, ніжний красень на Черкащині розрісся через льодовик. Через наступ льодовика з похолоданням основна частина ареалу відступила на південь і збереглася в Кримських горах. І якось випадково невелика популяція, такий локалітет, зберігся у холодному яру. Нині ці квіти буяють на 60 гектарах. Щойно розквітають підсніжники, біля них табориться студентський патруль. Молодь цілодобово охороняє первоцвіти від браконьєрів, а від численних туристів найбільшу галявину огородили. Майбутній еколог, студентка 4-го курсу ГАН, на другий рік поспіль приїздить сюди, аби не дати іншим знищити первоцвіт. Найбільша загроза зараз не браконьєри, а туристи, які витоптують квіти. Так як територія велика, то ми проходимо по цій території, ну, зазвичай по дві людини йдемо, продивляємося території, щоб не було людей, щоб не затоптували підсніжники. В основному на вихідні дуже багато людей приїжджає. Подивитись на цю красу приїздять звідусіль. У вихідні порахували екологи, тут бувають за день до 2000 людей. Кожному нагадують правила, що діють у цьому заповіднику. Рослини занесені до Червоної книги України, їх категорично заборонено зривати, затоптувати, знищувати в будь-який спосіб, викопувати. Туристи у захваті від білосніжного килима. Таку красоту не бачили взагалі ніколи. Ну, емоції зашкалюють, запах оцей, запах. Ну, а квітів, то це взагалі, ну, почуття неперевершені. За 18 років, а саме стільки сюди їздять студенти-екологи і біологи разом з викладачами, браконьєрів майже відвадили. Допоміг чималий штраф – за одну зірвану квітку – 62 гривні. Плюс за сам факт знищення – 330 гривень. Тому дешевше для гаманця і природи просто милуватися красою і залишити її у лісі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Отже, бережіть красу природи. Наступні факти дивіться о 15:45. Усім вдалого дня.